Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. 31-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та полеглих в локальних війнах вшанували у Хмельницькому. Більше 300 учасників пройшли ходою від будинку культури до пам'ятника воїнам-афганцям, де поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували полеглих учасників бойових дій на території інших держав. Анатолій каже, прийшов сьогодні вшанувати усіх воїнів, які брали участь у війні в Афгані. Двоюрідний брат загинув в Афганістані, молодий козак, 19 років. Можливо, і неправильні війні, але вони виконували наказ тодішнього керівництва. І правильно на пам'ятнику написано. Пам'ятнику афганцям помиляються правителі, а страждають прості люди. Сергій Карлащук також разом із своїми побратимами прийшов віддати шану воїнам. Це є пам'ять, особливе ставлення до військовослужбовців, наших побратимів, українців. Зіновій Дзюба каже, служив в Афганістані 2 роки. Ми забути не можемо, не будемо забути своїх друзів, товаришів, не можемо забути сім'ї, які втратили там своїх дітей, чоловіків, рідних, близьких, знайомих. Тому ми тут. Ми черговий раз нагадуємо, що ми є дуже мирні люди, і ми тільки за справедливість, за правду і завжди за мир. Тому що, щоб не було, чи одна війна, чи друга, це є дуже погано. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Останню репетицію другого півфіналу національного відбору на пісенний конкурс «Євробачення-2020» провели 8 учасників. На сцену вийдуть сьогодні о 19:00. Суспільний транслюватиме музичне змагання наживо. Останні приготування музикантів перед шоу бачила наша колега Влада Прізова. На останній репетиції перед другим півфіналом національного відбору на конкурс «Євробачення» виступає афроукраїнський хіп-хоп-гурт «Фошо» з піснею «Black Squaw». Гурт рідні сестри Бетті Міріам та Сіоне Ендале створили рік тому. На пісенному конкурсі виступають уперше. «Black Squaw» – це про українського художника Малевича, Казиміра Малевича. Він зробив революцію взагалі в світі, тому в мистецтві. І він нас заряджав, своїм мистецтвом так зарядив, що ми побачили це своє відображення. І ми вирішили, що якщо глядачі нас підтримують, теж зробимо революцію і теж гідно представимо Україну на міжнародній арені. А це наймолодша 18-річна учасниця нацвідбору Еліна Іващенко. Свою пісню «Гараб», каже, написала вночі. Еліна – переможниця 2 вокальних шоу України «Х-фактор» та «Голос діти». Розповідає, чому вирішила брати участь у пісенному конкурсі «Євробачення». Для мене це не просто шанс вийти, проявити себе як артиста, не знаю, знову заспівати, виграти якийсь проєкт, але для мене це, напевно, більш важливо, тому що я хочу показати людям, що є проблеми, над якими іноді закриваємо очі, але вони існують, і від того, що ми про них не говоримо, вони не вирішуються. І мені б дуже хотілося, аби кожен глядач відчув себе в цій пісні і, напевно, вирішив для себе якісь свої проблеми. Останнє перед півфіналом заспівав і Девід Ексельрод. Раніше відомий як Володимир Ткаченко – український співак та композитор. Він був фіналістом першого сезону талант-шоу «Х-фактор». З новим ім'ям співак уперше взяв участь у 9-му сезоні шоу «Голос країни». Свою пісню написав 5 років тому. Пісня про щиру емоцію «Horizon». Вона буде знайома кожному, тому що я вважаю, відчуття любові має бути знайомим кожному. Немає значення, якого кольору шкіра, довжини волосся чи скільки тобі років. Це буде знайоме кожному.
Загалом у другому півфіналі виступатимуть іще 5 учасників – гурти «Творчі» та «Монзу», «ФМФ Шур», співаки «Хаят», Олександр Порядинський та виконавиця «Гарна». Влада Прізова та Юлія Стріжалко. Новини на Суспільному. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть пройшла до фіналу національного відбору на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення-2020». Дівчина виступила у першому півфіналі, який відбувся 8 лютого. Марина Круть виконала пісню «99», яку вона написала разом із своїм саунд-продюсером. Під час виступу дівчина грала на бандурі. Цей інструмент співачка вважає перспективним інструментом майбутнього, який вартий представити Україну на Євробаченні. Фінал відбудеться 22 лютого. 12 учасників змагаються у дитячому конкурсі аквадизайну у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Конкурс розрахований для дітей віком від 7 до 16 років, розповідає організатор, керівник студії акваріумного дизайну Юрій Гончарук. Сьогодні перший день змагань. Наша знімальна група побувала на місці події. Подробиці далі. Восьмикласник Вадим Хрустінський вперше бере участь у подібних змаганнях. Аквадизайном займається 5 років. Хлопець розповідає, самостійно складає третій акваріум та додає, для нього головне – участь та досвід. Воно мене розслабляє, надихає. Дуже цікаво. Приблизно годину вже укладаю там. Це я захотів зробити по фільму «Хобіт». Там нора була в нього. І зверху зелень була. Я захотів взяти мох і ниткою обмотати, щоб було трохи похоже. І там біля нього була річка і озеро. Я захотів зробити похоже щось. Софія вдруге бере участь у конкурсі. Дівчина каже, полюбляє займатися аквадизайном. Мене вдома є акваріуми. Мені подобається робити в них дизайн. Це дорожка в горах, гори, лісова місцевість. Я складала рослини, каміння. Я їх принесла з дому. Учасниця конкурсу Крістіна Юрчина зізнається, сподівається здобути перемогу. Вирішила долучитись до змагань з аквадизайну, аби спробувати щось нове для себе. У будущому я хочу бути дизайнером інтер'єру і хотіла спробувати, чи воно мені підходить. Дуже подобається і хочу цілитись до цієї мрії. Прикрашаю акваріум, декорую його різними камнями, ґрунтами і рослинами. Він оригінальний і я бачила, що ніхто не брав такі камні, як я брала. Ну і думаю, десь буде мій. Кожному учаснику для роботи надається акваріум, ґрунт, акваріумне каміння та рослини, говорить організатор конкурсу Юрій Гончарук. Також дозволяється приносити власний декор. Переможців обиратимуть за наступними критеріями. Це обов'язково. Це і наскільки гармонійно складена композиція, наскільки доречні одні рослини до інших, як вдало вони розташовані в акваріумі. Власне, головний критерій – це те, щоб дивитися на цю картинку, і було дуже приємно це все бачити, щоб не кидалася в очі якась несуразність, незвичайність, щоб це мало художній вигляд. Переможець, якого обиратимуть завтра, представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!